Привіт! Моє ім'я Ганна, і я дипломована викладачка мов. Вивчати мову може бути захопливим, особливо, коли у вас є для цього хороша причина. А яка мотивація вивчати українську мову у вас? Давайте розглянемо найпопулярніші відповіді. Причина 7. Я знаю російську, а тепер хочу вивчити мову вільного народу. На 7-му місці нашого топу є те, що російська та українська мови мають багато спільного, адже входять до однієї мовної групи. Якщо ви вже знаєте російську, вам може захотітися вивчити ще й українську, щоб розібратися краще між цими двома народами та висловити свою підтримку. Якщо це ваша причина, кажіть так. Я знаю російську, а тепер хочу вивчити мову вільного народу, тобто українську. Я знаю російську, а тепер хочу вивчити мову вільного народу. Причина 6. Я хочу поїхати на війну волонтером, і мені потрібно знати мову. Деяким важко знаходитися в стороні, і хочеться відправитися в самий центр подій. Без знань української мови може бути нелегко. Краще підготуватися завчасно. Навіть якщо ви будете в інтернаціональному легіоні, знати базис української мови точно не буде зайвим. Це про вас? Тоді кажіть так. Я хочу поїхати на війну волонтером, і мені потрібно знати мову. Я хочу поїхати на війну волонтером, і мені потрібно знати мову. Причина 5. Мої родичі були з України. Ще одна поширена причина вивчення української мови – ваші родичі, бабуся, дідусь, мама, тато мають українське коріння. У вас є старі фото, і ви просите вашу рідню розказати вам більше про Україну. Вам хочеться зрозуміти мову ваших предків. І так ви починаєте вивчати українську. Це ваша мотивація? Кажіть так. Мої родичі були з України. Мої родичі були з України.
Причина четверта. Українці сміливі. І я хочу бути сміливим, як українці. Ця мотивація – знак підтримки українському народу у ці непрості часи. Українці сміливі, але і ви сміливі, бо знаходите час вивчати українську мову та дивитися це навчальне відео. Дякую, що ви з нами. Це ваша причина? Тоді кажіть так. Українці сміливі. І я хочу бути сміливим, як українці. Українці сміливі. І я хочу бути сміливим, як українці. Причина третя. Моя дівчина, мої друзі з України. Тут все зрозуміло. Вам хочеться спілкуватися з вашою дівчиною її мовою. Розуміти її розмови з батьками та просто бути в курсі подій. Ваші українські друзі також будуть раді поговорити з вами рідною мовою і розказати вам останні новини. Впізнаєте себе? Тоді кажіть так. Моя дівчина, мої друзі з України. Моя дівчина, мої друзі з України. Причина друга. Я люблю вчити мови і тепер вчу українську мову. Така мотивація у поліглота. Людина, яка вивчає багато мов і має це за хобі. Українська мова набрала більше популярності в останній час. І поліглот не може лишитися в стороні. Прийшла черга української мови. Це ви? Кажіть так. Я люблю вчити мови і тепер вчу українську мову. Я люблю вчити мови. І тепер вчу українську мову. Причина перша. Українська мова дуже гарна, мелодійна. Найпопулярніша причина – краса української мови. Ви слухаєте українські пісні, музику та помічаєте, що українська мова не менш мелодійна, ніж французька. Вам хочеться долучитися до цього прекрасного світу. Ця мотивація може бути пов'язана з четвертою причиною. Ви хочете підтримати Україну. А може бути пов'язана з третьою причиною. Ви чуєте, як гарно звучить українська мова, коли говорять ваші друзі. Можливо, тут зв'язок з другою причиною. І насправді ви поліглот, закоханий
у мелодику української мови. Це про вас? Кажіть так. Українська мова дуже гарна, мелодійна. Українська мова дуже гарна, мелодійна. А чому ви вивчаєте українську мову? Яка мотивація у вас? Пишіть у коментарі, ставте лайк, якщо відео було корисним. До зустрічі в наступному уроці!